Вітаю, хто щойно долучився до ефіру парламентського телеканалу «Рада Політика ЮА». Продовжує ефір, і ми обговорюємо перспективи будівництва вітчизняних доріг. Гостем нашого ефіру є народний депутат України, заступник голови комітету з питань транспорту та інфраструктури Володимир Крейденко. Пане Володимире, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, згідно бюджету на наступний рік, ми отримали рекордне фінансування українських доріг – 73,7 мільярда гривень. Ще такого не було, на 19,7 мільярдів більше, ніж у попередньому році. Ну і, власне, у розрізі фінансування доріг також виділяється і частина коштів на реконструкцію аеропортів. Це понад один мільярд гривень, а раніше це було 200 мільйонів гривень. Тобто суттєві такі суми, хочеться сподіватися, що вони будуть повністю опрацьовані, і ми отримаємо, скажімо так, дороги, по яких буде приємно їздити, і не будемо вбивати власні автомобілі. Ну, от, власне, буквально дня відбулося виїзне засідання вашого профільного комітету в розрізі до аеропорту Бориспіль, власне, в розрізі реконструкції українських аеропортів. Це була головна тематика вашого виїзного засідання? Буквально вчора ми були на виїзному засіданні в міжнародному аеропорту Бориспіль. Дійсно, говорили про створення і перспективи розвитку цього аеропорту як міжнародного хабу, який би об'єднував і був би таким основним базисом, який об'єднував Азію, Європу, коли люди літають з Європейського Союзу там, в азійські країни або навпаки відпочивають десь в африканських країнах, то вони відвідували наш аеропорт, залишали кошти, розвивали його і летіли до себе додому. У нас дуже вдале місце знаходження нашого аеропорту. Ми є в центрі Європи і, відповідно, у нас дуже великі перспективи отримувати і зростати постійно. Зростати і в якості надання послуг, зростати в кількості аеропортів, літаків і так далі. Наразі, після нашого виїзного засідання, ми з'ясували, що досі у нас є проблеми, які стоять перед нами, перед керівництвом Бориспіля, для того, щоб стати нарешті міжнародним хабом і об'єднати європейців навколо нашого аеропорту Бориспіль та інших державних аеропортів. Пане Володимире, ці проблеми полягають, власне, в законодавчому полі, чи насамперед мова йде про фінансування? Фінансування за рахунок держави, за рахунок міжнародного інвестора? Там дві речі є. Перша річ – є незрозуміла проблема з землею. Досі не вирішене питання, кому належить земля, яка є поряд з аеропортом Бориспіль. Зрозуміло, якщо ми створюємо міжнародний хаб, треба розширювати, будувати нові термінали, будувати нові взльотні ці полоси. Щоб їх будувати, треба земля. Наразі земля там комусь з приватної власності знаходиться, у когось це знаходиться на балансі там сільської ради і так далі, і так далі. Треба з цим навести лад, зрозуміти, кому належить, де треба викупити і вже починати розбудовувати і слідувати міжнародним і європейським стандартам. Тобто, наскільки я розумію, провести відповідний аудит. Аудит ситуації з землею і, відповідно, домогтися прийняття рішень для передачі цих земель під розбудову в аеропорту Бориспіль. Ну, а якщо, наприклад, частина землі є приватною, то, власне, вирішити це питання доведеться і з власником цієї землі? Обов'язково. Ну, зрозуміло, що якщо вже є власник цієї землі, ну, по-перше, треба розібратися, на яких умовах він отримав цю землю, якщо вона там знаходиться поряд з аеропортом. Якщо це законно було, то, зрозуміло, треба буде вступати в дискусію і викуповувати цю землю відповідно до оціночної вартості. Не таку, яку там прям хтось хоче, а тою, яка вона коштує. А в перспективі скільки потрібно часу для того, щоб реалізувати такий грандіозний проект, як створення хабу на базі міжнародного аеропорту Бориспіль? Я бачу, що за рік можна зробити і побудувати всі необхідні можливості для того, щоб збільшити кількість людей, які відвідують наші аеропорти, збільшити якість надання послуг, бо не тільки земля заважає бути на міжнародним хабом. Питання готелів. Я піднімав це питання. Тобто це комплексне вирішення питання? Абсолютно. З паном Рябікіним вчора говорили на виїзному засіданні з керівником Борисполя, що готель Бориспіль, він
побудовані за часів радянської влади, там умови жахливі, а ціни європейські. За 6 годин перебування в готелі просять 460 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, це дуже великі кошти. В європейських країнах біля аеропорта можна за 10 євро навіть зі сніданком переночувати. А ми хочемо без стандартів європейських, без сніданків, хочемо отримувати надприбуток. Цього не можна допускати і треба наводити з цим лад. Також є проблеми, вони начебто невеликі, але є проблема з тим, що 168 случаїв, коли були крадіжки багажу. Це теж наше ім'я. Тобто це питання в наш час і досі не врегульоване, здається, так? Є камери, є можливість контролювати це, але у нас 168, і це теж обличчя нашого аеропорта і обличчя України. Якщо людина прилітає і у неї вкрадають валізу, то я думаю, що вона 10 разів подумає, чи варто приїхати в такий міжнародний хаб, де немає багажу. Також з площами, які відводяться для duty free магазинів, там 2500 вже квадратних метрів більше 6 місяців знаходяться без оренди. Орендарі хочуть зайняти ці площі, але фонд держмайна та керівництво Борисполя 6 місяців не може врегулювати це питання і надати людям можливість Платити податки до бюджету і мати з цього можливість розвивати аеропорт. Для мене це не зрозуміло, чому не врегульовуються ці питання і не розвивається аеропорт. 2500 квадратних метрів. Ну, от, власне, за результатами цього виїзного засідання може бути там ухвалена певна резолюція, де будуть прописані чіткі вимоги до відповідних зацікавлених інстанцій, інституцій, так, і мають бути вирішені ці питання. Були направлені рекомендації. І керівництво Борисполя, і Кабінету міністрів, і Міністерство інфраструктури, і відповідно прохання розібратися з ситуацією з держмайном, яке там, по словам Рябікіна, блокує ситуацію з орендою цих площ. Дуже багато реклами. Незрозуміло для мене, в аеропорту дуже багато реклами. Пан Рябікін розказує про те, що не вистачає коштів. Ну, треба тобто теж, за рахунок треш, реклами? Теж дивитися на рекламу, на за скільки вона вартує і чому за ці кошти не розвиваються додаткові якісь там паркінги, не розвиваються якісь додаткові послуги в аеропорту, які можна надавати. А стосовно послуг і стосовно самих квитків, от, власне, чому на сьогодні і досі перельот внутрішній рейс, що стосується по Україні, ціни залишаються надвисокими, в той час можна в Європу злітати в два рази дешевше? Ви абсолютно правильно говорите. Навіть на цьому засіданні ми порівнювали вартість європейських компаній, які надають послуги і пропонують поїздку там до Європейського Союзу, до будь-якої країни. І наші національні компанії, у нас вдвічі дорожчі квитки від національного. А чому так відбувається? Як можна змінити ситуацію? Наші національні перевізники скаржаться на те, що вони за високими цінами купують пальне. Але ну, зрозуміло, що це є деяка спекуляція, бо ті ж самі іноземні компанії, вони теж заправляються в Україні. І відповідно, ціни на квитки вдвічі менше. Тому наша рекомендація, якщо вони скаржаться на те, що мало людей літають і користуються їх послугами національного нашого перевізника, то наша рекомендація переглянути цінову політику. Якщо б ви переглянули цінову політику, то відповідно і люди б могли більше собі дозволити літати і користуватися цими послугами. Верховна Рада може вплинути власне на це питання цінової політики? Ну, ми тільки можемо рекомендувати, це в більшості випадків приватні компанії, і Верховна Рада не регулює ціни саме вартості квитків. Зрозуміло, що наші національні перевізники хочуть якихось пільг додаткових, хочуть не платити податки, платити їх менші, але зрозуміло, що навіть ті компанії, які бюджетні, зайшли на наш ринок і пропонують там за 20 євро, наприклад,
злітати в Грецію, в Афіни, в Афіни, наприклад, то наші національні за 200 доларів. Ну, зрозуміло, що... Ну, суттєва різниця, суттєва... 10 разів. Так. І, навіть не вдвічі. Я радію з того, що, в принципі, такі бюджетні авіалінії, вони покроково займають цю нішу, і, відповідно, вже за рік, здається, як вони зайшли, вони вже порядка 10-12% зайняли цього ринку. Тому я за те, щоб квитки були доступні, щоб наші люди могли літати в Європу, літати між нашими містами доступно і за нормальною якістю. Ну, от, власне, не лише літати, а й можна пересуватися залізниці. Укрзалізниця говорить про те, що вже на наступний рік ціна на квитки буде підвищуватися щомісяця на 2%, і загалом досягне, буде збільшено на 20% протягом року. Що стосується Укрзалізниці, загалом керівництво говорить про трансформацію цієї галузі в ефективну європейську компанію. Ну і, власне, ми цього очікуємо вже давно. І мова сьогодні йде про діджиталізацію Укрзалізниці, тобто країну в смартфоні і, інтернет вже переходить і в українські потяги. Так, буквально на цьому тижні у нас була зустріч з правлінням Укрзалізниці. Говорили про перспективи її трансформації у три компанії за європейськими стандартами, за стандартами Європейського Союзу. Для мене досі не зрозуміло питання щодо підвищення цін на квитки, тому що якщо ми не змінюємо якість перевезень, не робимо їх кращими, то, відповідно, не зрозуміло, за що люди мають сплачувати додатково. Це питання гостро мною піднімалося серед керівництва Укрзалізниці. Вони пояснювали тим, що всі перевезення збиткові у них. Але, в принципі, якщо ми будемо постійно піднімати ціну для наших пасажирів, то скоро ця послуга буде недоступна. І тоді зовсім не потрібна буде залізниця, всі перейдуть там на інші види транспорту, або будуть додатково купувати собі машини і пересуватися машинами. Треба комплексно дивитися на цю проблему, треба змінювати концепцію реформування Укрзалізниці, і мені би хотілося, щоб Укрзалізниця нарешті сформувала остаточне бачення, як вони трансформуються, якими коштами, скільки їм потрібно інвестицій, і як ми можемо зробити нашу Укрзалізницю європейською, і яка діє за європейськими стандартами. Бо колії зношені на 80%, ці потяги і електрички горять, а ми з цим вже 28 років живемо і говоримо тільки про те, що треба збільшувати ціну. Українці говорять про те, що вже 25 років ми живемо, власне, в країні, де немає нормальних доріг, їх начебто і ремонтують, і будують, і вони знову ж таки руйнуються. Тобто ми щороку бачимо, як ремонтують дороги, а ефекту практично ніякого. Купа грошей вкладається із державного бюджету в будівництво та ремонт українських доріг. Навіть хочу наголосити на тому, що із петицією звернулися до президента Зеленського українці, які просять повністю розформувати Укравтодор. От, власне, буквально нещодавно було призначено нового керівника Укравтодору Олександра Кубракова, і він наголосив на тому, щоб в Україні були якісні дороги і викорінена корупція, потрібно сьогодні залучати іноземне фінансування. От, власне, це буде вже зроблено наступного року. Хочу сказати, що дійсно на наступний рік, на 20-й рік у нас збільшено фінансування в рази. Буде відремонтовано з березня місяця. Ми стартуємо і починаємо ремонтувати і будувати нові шляхи, нові дороги. Зокрема, Маріуполь-Львів, на чому наголосив прем'єр-міністр. Один із пріоритетних напрямів. Відповідно, ми 24 тисячі квадратних кілометрів буде побудовано і відремонтовано в 2020 році. Плюс є незакладені ще кошти додаткові. Це державно-бізнесове партнерство, приватне партнерство. Коли... Тобто мова йде про концесії? Концесії, і мова йде про платні дороги. До нас звертаються купа європейців, китайців, які готові за власні кошти будувати нам дороги, платні дороги, якісні дороги, і це буде альтернатива тим дорогам, які ми маємо зараз. Якщо хочеш їхати по сучасній дорозі
але треба сплатити. Якщо хочеш по звичайній дорозі, то як альтернатива вона буде безкоштовна. В Європі, до речі, досить багато платних доріг, і по них просто дуже приємно їздити. Хочеться сподіватися, що така перспектива найближчим часом з'явиться в Україні. Щоправда, альтернативна має залишатися для тих людей, які не можуть собі дозволити. Я думаю, що ми підемо таким шляхом, бо зрозуміло, що коштів державі не вистачить побудувати там за рік, за два, за три, перебудувати всі дороги, які у нас є. Їх треба, зрозуміло, приводити в нормальний стан, не такий, як він зараз. Зараз це напрямки, а не дороги, відповідно. А що стосується цих приватних доріг, я думаю, що це перспектива наша. І ми не зможемо від цього піти, від цих платних доріг. Пане Володимире, ну згадали ми про ці концесії, да? Нарешті ухвалено закон. От, власне, за рахунок концесій готується реконструкція портів Маріуполь, Одеса, Бердянськ, понад 250 кілометрів автодоріг, аеропорти Херсон, Запоріжець, Чернівці, Біла Церква, а так само частина і регіональних залізниць. Дуже правильне рішення, дуже правильний закон ми прийняли про концесії, який дозволяє залучати бізнес, ставити йому умови і давати змогу вкладати кошти на довгу перспективу, але за наших умов, що зберігаються робочі місця, що інвестуються кошти в модернізацію того обладнання, яке є там в аеропортах чи в портах, відповідно, питання збільшення кількості перевезень, збільшення сплати податків. Якщо це все зберігається і інвестор готовий йти на ці умови, то з задоволенням наша держава має передавати у концесію ці об'єкти і давати змогу розвивати бізнесу ці напрямки. Ще одна законодавча ініціатива сьогодні знаходиться на розгляді у парламенті. До речі, ви є її автор, що стосується надання послуг перевезення пасажирів на таксі. Це дуже болюча тема. 98% таксі знаходиться у тіні. Люди, які працюють в таксі і є таксистами, вони в більшості випадків не сплачують податки. Їх якість роботи не можна оцінити, і оцінити можна тільки тому, хто користується цією послугою. Держава не може оцінити якість і притягнути до відповідальності тих таксистів, наприклад, які там везли посеред поля, десь зламалися, і треба пасажиру сплачувати за цю послугу, що він там на півшляху доїхав чи ні. А якщо сталася аварія, хто має відповідати, якщо людина їздить без усіляких дозволів, без усіляких дотримань правил, не є ФОПом, не сплачує податків, хто має відповідати за аварію, за постраждалих, ті, яких він підвозив? Тобто унормувати потрібно ці всі питання? Абсолютно. І зараз купа компаній європейських, купа компаній українських це розуміють, і вони розуміють, що треба нарешті приводити цей ринок в нормальний формат роботи. Я є співавтором, і у нас проходила якраз презентація цього законопроекту, який стоїть на трьох китах. Це безпека. Безпека мається на увазі, що кожна машина проходить техогляд. Це страхування кожного пасажира, який їде в цьому таксі. Якщо щось трапляється з цим пасажиром, то відповідно страхова компанія буде покривати ці всі видатки. Не дай Бог там попали в аварію, значить страхова закриває ці питання. І третє, дуже важливе, це нормований робочий час для наших водіїв, для таксистів. Не більше 12 годин в день вони мають працювати, і це буде відслідковуватись за допомогою якраз діджиталізації тих, про яку ви вже згадали, тих додатків, які вони будуть залучені при реалізації цього законопроекту. Бо зараз теж купа людей скаржиться на те, що саджаючись в таксі, бачать, що людина засипає, вона там і ночує для того, щоб заробити цю копійку. По 18 годин вони працюють, а потім стаються аварії і так далі.
цього не можна допускати. В кінцевому рахунку, власне, що отримає сам українець, адже ми говоримо про безпеку, про страховку, чи буде це позначено, власне, на вартості? Я думаю, вартість не зміниться, бо просто люди почнуть платити податки, ми зрозуміємо, скільки у нас таксистів, зробимо реєстр цих таксистів, зробимо цю послугу дуже легко і зрозумілою. Таксисту не треба буде там збирати купу документів, йому треба буде там зареєструватися в електронному кабінеті, йому треба буде одноразово сплатити певну суму за діяльність таксистом, і йому треба буде застрахувати пасажира. Тобто це певні ФОПи буде, так? Ну, це буде як самозайняті особи, якийсь від самозайнятих осіб, які не потребують того, щоб здавати, наприклад, звіти в податкову, це буде автоматично все видно через електронні засоби. Що стосується бюджету, то бюджет, за нашими підрахунками, до бюджету будуть більше 500 мільйонів надходжень гривень за рік. Ну, тут вам і додаткові надходження, про які, по суті, ще до сьогодні, ухвалюючи бюджет, ніхто не згадував. 500 мільйонів – також велика сума. Які ми можемо витратити і на дороги, і на соціальне забезпечення тих сімей, тих людей, які цього потребують. Дякую за цікаву розмову. Володимир Крейденко, народний депутат України і заступник голови Комітету з питань транспорту та інфраструктури, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайтесь.